Я бачила ваше відео про два різні типи дискомфорту. Отак. Два різні типи дискомфорту. Перший – той, що просто змушує вас відступати та зависати. Мовляв, о, це надто незручно, збираюся дати задній хід, повернутися до своєї іншої зони дискомфорту, до якої я звик. Або дискомфорт, який каже, я абсолютно цього не виношу. Це не те, хто я є, я прагну чогось іншого. Він або мотивує вас, або змушує вас відступити. Мені подобається ідея, коли ви кажете, я тут відчуваю дискомфорт, тож я втишу в свою зону комфорту, але насправді це просто інший дискомфорт, це не зона комфорту. І це те, що людям дійсно потрібно зрозуміти. Ми звикли до цього рівня дискомфорту, до цього нещастя, до цього нездужання, до чого завгодно. Принаймні, я знаю, що це. Я знаю, як бути таким. У цьому є якесь заспокоєння, причому ви нещасні, вам незручно, це не те, чого ви хочете. Але ваш мозок скаже вам, що це комфортніше, ніж той дискомфорт, який виникає з великим зростанням. Тому що там ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, як діяти, ви не знаєте, що станеться, коли почнете діяти взагалі. Отже, перше, що потрібно зробити, зрозуміти, хто ти є, і стати тим, ким ти хочеш бути. Так, перше, що я роблю, коли запрошую людей, я даю їм тест, який здебільшого проливає світло на те, що може бути закладено у їхній поведінці на автопілоті та гальмувати їх. Тому що тоді ми маємо відправну точку. Якщо вони не мають певної цілі, ми принаймні знаємо, що така поведінка уповільнює їх. Отже, що ми можемо зробити, щоб змінити це? Це справді перший крок. І все це бачення того, ким ви є і ким ви хочете бути. І все, що ви хочете, воно розвивається. Ось чому ми завжди говоримо людям. Не надто прив'язуйтеся до цього первісного бачення. Це бачення існує для того, щоб провести вас через подорож вашого життя, щоб ви прийняли це дивовижне бачення подорожі, злетів та падінь та всіх почуттів, що супроводжують його, щоб дістатися до цілі. Але ціль тягне вас туди. Справа не в тому, що просто досягти цілі. Йдеться про подорож до цілі. Тому що тоді, коли ви здійснили свою ціль, коли ви реалізували бачення, ви це заслужили. Якщо хочете, ви це прожили, це ваше. Якби ви просто додали це на дошку візуалізації, прокинулися наступного дня, а воно просто з'явилося, і ви не знаєте, як ви це отримали, як ви збираєтеся це підтримувати, як ви збираєтеся бути людиною, якої всі гроші не відлітають із рук і так далі. Це те, що ми використовуємо у розмові про закон тяжіння. Приклад лотереї. Наприклад, коли люди виграють у лотерею, якщо у них ніколи раніше не було грошей, вони втрачають їх майже одразу. З точки зору закону тяжіння говорять про те, що люди просто не були в енергетичному балансі з грошима. Вони самі відштовхували їх. Все це правильно. Але на реальному земному рівні вони також нічого не знали про інвестування, захист активів, податки. Вони не знають, як отримати $1 мільйон, але вони знають, як його витратити. Вони знають, як це не мати цих грошей. І ось коли вони отримують гроші, виникають усілякі проблеми, і тоді вони просто роблять те, що можуть, щоб повернутися до того, що їм знайомо. Це не комфортний комфорт.